Вітаю вас із перемогою. Досить нелегко вам вона далася. 5-3 рахунок. Проаналізуйте, будь ласка, цю гру, кілька коментарів та враження від усього матчу. Ну, ми налаштовувались, в принципі, теж на важку гру, так як, але суперника було набагато менше, вдвічі десь менше людей. Ми налаштовувались на те, що суперник втратить сили в другому таймі. Ну, в принципі, це в якоїсь кількості прийшло, але ми отримували неочікувані голи. Тому дуже важкий сценарій, суперник дуже грав достойно, все було на тоненького. Ну, в кінці нам пощастило, десь командна гра, десь втомився противник, і ми здобули, як на нашу думку, справедливу перемогу. Чи допомогло вам те, що до ваших 11 гравців ще долучився 12-й Влад Мовчан в другому таймі? Чи освіжив він гру? Ну, так, да, він додав, хоч вийшов без розминки, без якихось пробіжок і з цього, спочатку трошки на прямих ногах, але потім як розбігався, забив такий успокоїтельний гол п'ятий, який, скажімо так, поставив крапку в цьому матчі. Ну і додав впевненості своєю грою, своїм досвідом. Ну, він наш один із ключових гравців, тому він завжди важливий на полі. В другому колі Вінфілд набирає обертів, вже друга перемога підряд. Чому в першому колі не щастило і втрачали очки? Ну, напевно, як кожна команда тут, коли команда збирається, більше 10, як останні дві гри наші. Тому є свіжість, є результат, плюс ми оновили трошки склад в міжсезоні, і люди трошки з кожним матчем якось зігруються. Якусь взаємодію додають, тому трошки краще виходить. Але сьогоднішня гра нам не, ну, по якості гри не сподобалась, але результат є і слава Богу, будемо настраюватися на наступну.